Ваші пальці – це і банківська картка, і паспорт. Це не перебільшення, з огляду на те, що саме так у Європі вже розплачуються у магазинах та проходять процедуру реєстрації на авіарейс. Для поліцейських відбитки пальців вже не означають тільки тих, хто має проблеми із криміналом. І перша серед країн ЄС, де запровадили закордонні паспорти із біометричними даними – Німеччина. У Берліні кажуть, нові технології, які обійшлися у мільйони євро, не варті ламаного шеляга. Там усього за кілька годин відбитки пальців навчилися підробляти. І як це робить, вже бачила Наталка Фібріх. Він, вона теж, і він так само. Усі громадяни Німеччини здавати відбитки пальців шикуйсь, якщо хочете подорожувати із закордонним паспортом. Незабаром таку процедуру запровадять і для отримання паспортів внутрішніх. Неподобство, вважає завсідник хакерського клубу в Берліні Ян Краслер. Ці заходи вартістю в мільйони євро, якщо й підвищать безпеку населення, то не якусь дещицю, переконаний він. Ян продемонструє, щоб підробити відбиток пальця, потрібне терпіння, кілька годин та кілька євро. Наша мета – за відбитками пальців Яном Краслером маю стати я сама. Отже, крок перший. Ян бере до рук звичайну пляшку і автоматично залишає там свої відбитки. Тоді беремо клей-момент, намазуємо його на кришку і тримаємо 15 хвилин над відбитком. Випари від клею осідають і роблять візерунок чітким. Ось тепер відбиток можна гарно побачити. Так, тепер ми його фотографуємо. Перенесли відбиток у комп'ютер, тоді роздруковуємо на прозорій плівці. Зверху акуратно розмащуємо тонкий шар клею. Як висохне, клей знімаємо, а на ньому готовий Яні відбиток, який залишається вирізати та приліпити до пучки. Фальшивки на моєму пальці сенсор не помічає. Якщо поліцейські придивляться до пальця, то наклейку певна річ видно, але кожного ж не перевірятимуть. Я вже спробував в магазині, де у такий спосіб розплачуєшся. Усе спрацювало. Це відбиток пальця нашого міністра внутрішніх справ Вольфганга Шойбле. Ми зробили сотні копій для подарунків, а ще збираємо колекцію відбитків пальців наших політиків, яку постійно поповнюємо. Чи ж варто витрачати мільйони на нові документи, якщо біометричні дані легко підробити? Питаємо у членів верхньої палати німецького парламенту Бундесрат, де законом дають зелене світло. Копію відбитків пальця свого міністра депутати в подарунок брати не хочуть. Одна справа – підробити відбиток пальців, але хіба ви сфальшуєте так паспорт? Ми ввели цю систему, щоб терористи не могли приїхати за фальшивими документами до Німеччини чи інших країн ЄС і здійснити там жахливі злочини. Підробки берлінських умільців дуже кортіло випробувати на ділі. Однак, знаючи, що місцева поліція гумору не зрозуміє, ми від експериментів утрималися. Хоча здоровий глузд підказує, якщо для дешевої фальшивки потрібно всього кілька годин, то криміналітет чи терористів – ось це навряд чи спинить. Наталія Фібріхіля, Лєвінтов, Берлін, ТСН, студія 1+1.